І знову ДТП, і знову жертви. У скільки ж влетять українцям майбутні вибори президента та чому гірники на Донеччині залишилися без світла. Про це і не тільки говоритимемо далі в ефірі телеканалу «Правда тут». Для вас у студії працюю я, Вікторія Панченко, і впродовж наступних 45 хвилин, з-поміж іншого, говоритимемо про таке. Жорстокі підлітки. В Одесі школярки побили ровесницю, а на додачу ще й пограбували. Спіймали на гарячому, як копи накрили онлайн-порностудію. Новенькі винищувачі, бойові літаки вже в одній з українських військових частин. І знову про дитячу жорстокість. Цього разу мережу вразив ролик, що виклали в соцмережі мешканці Одеси. На ньому група підлітків жорстоко б'є ровесницю. Відбувається це все просто біля школи. Дівчину хапали за волосся, били руками та ногами прямо в обличчя. При цьому сама потерпіла не чинила жодного опору. Хлопці, які стояли поруч, не втручалися в дівчачі розбірки, а лише фільмували все це на камеру та давали поради, куди і як бити. Вони не лише підказували, куди і як бити, а й щиро раділи і тішились, коли в нападниці виходили, так би мовити, вдалі удари. На цей випадок уже відреагувала директор департаменту освіти і науки Одеської міськради Олена Буйневич. Вона повідомила, що постраждалі буде надана допомога, у тому числі психологічна. Радник начальника Одеської поліції Руслан Форостяк в свою чергу повідомив, що в даний час вирішується питання про відкриття провадження. Усіх учасників жорстокого побиття уже встановили. На Херсонщині через п'яний наїзд військового комісара загинула молода сім'я. ДТП трапилося напередодні ввечері в селищі Чаплинка. Чоловік сів за кермо у стані алкогольного сп'яніння та здійснив наїзд на подружжя. Чоловік і дружина загинули на місці. Сиротами залишилося двоє неповнолітніх дітей. Військового комісара наразі затримано. Незабаром йому оголосять про підозру у вчиненні злочину та убрання запобіжного заходу. У сухопутних військах ЗСУ повідомили, що військового Чаплинського району комісаріату звільнили з лав Збройних сил та позбавили звання. Ще одна ДТП трапилася на 328-му кілометру автошляху Київ-Одеса біля села Троїцьке. За кермом перебувала 36-річна жінка. Коли на дорогу вибігла собака, вона зробила спробу оминути її, утім не впоралася з управлінням та влетіла в металевий відбійник. Унаслідок аварії на місці події загинув її 7-річний син. Сама жінка та ще троє пасажирів, серед яких двоє малолітніх дітей, госпіталізовані до лікарні з різними ступенями тяжкості. Тим часом на Закарпатті у селищі Кольчино трапилося ДТП, у якій постраждали четверо людей, серед них малолітня дитина. На щастя, ніхто не загинув. 50-річний водій, рухаючись автострадою Київ-Чоп в напрямку Мукачева, здійснив поворот ліворуч, не надавши перевагу в русі зустрічному автомобілю, внаслідок чого і трапилася аварія. Попередньо відомо, що постраждали мешканці Одеської, Чернівецької та Львівської областей. Один із потерпілих з політравмами перебуває в дуже важкому стані. Наразі усі транспортні засоби помістили на штрафмайданчик відділення поліції. За фактом ДТП відкрили кримінальне провадження. Поліція з'ясовує всі обставини та причини даної автопригоди. Поліцейські Харкова припинили діяльність онлайн-порностудії. У ході проведення обшуків за місцем проживання організаторів та за місцем розташування онлайн-порностудії копи вилучили гроші, банківські картки, комп'ютерну техніку та інші речові докази. Наразі слідчі проводять досудове розслідування. Правопорушникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років. До поліції надійшла інформація, що на території Харкова група осіб здійснює діяльність виявлення та розповсюдження відеозаписів порнографічного змісту в мережі інтернет. В ході проведення ряду оперативних заходів та слідчих дій були викриті учасники незаконного бізнесу, а також моделі, які працювали у режимі онлайн за грошові кошти. Затримали та екстрадували до батьківщини довірену особу злодія в законі. Підозрюваного у вчиненні кількох важких злочинів в Азербайджані зловили українські копи у Києві. Чоловік перебував кілька років у міжнародному розшуку за ініціативою правоохоронних органів Азербайджанської республіки. Він переховувався в Україні за підробленими документами. Сьогодні, 4 серпня, чоловіка екстрадували на батьківщину.
Вони пережили Другу світову, але війна знову прийшла в їхній дім. Подружжя пенсіонерів села Новгородське, що на Донеччині, за іронією долі опинилося на самій передовій. У їхню хату прилітали міни та артснаряди. Чоловіка нещодавно поранив ворожий снайпер. Проте тікати звідси він з дружиною не збирається, адже тут їхній дім. Яке ж воно життя під час війни? Дивіться далі у сюжеті. Ми діти війни, а тепер ще і старики війни. Пані Любові та пану Миколі під 80. У Новгородському вони народилися і прожили все життя. Більшу його частину важко працювали, аби збудувати власне житло. Микола токарем на заводі, Любов – вихователькою. Проте спокійної старості не вийшло, бо в 14-му в їхні дні прийшла війна. Розраховували обезпечилися до старості, оказується, не обезпечили, а обречені на гибель. Хата подружжя на околиці селища. Саме поряд з нею проходить лінія фронту. До окупованої Горлівки звідси рукою подати. Сюди постійно прилітають снаряди з боку бойовиків. В квітні пана Миколу поранило в руку, коли він намагався перекрити дах після попереднього обстрілу. Тоді першу допомогу йому надали українські солдати. Кров перев'язали, що кров встановили. А так дуже багато крові потеряв, що я від безсилля навіть не мог. Встати, як упав на дорогу, не мог навіть встати. Перекрити дах так і не вдалося. Він досі весь у дірках від куль та осколків. Відтак, коли дощ зі стелі капає. І хоча люди до усього звикають, до війни звикнути неможливо. Подружжя каже, що живе у постійному страху. Це страшне. Особливо, як почнуть ото мінами. І в погрібі, думаєш, та і в погрібі, що завали, та і все, на тому конець. Вони чудово знають, хто стріляє по їхньому домі. Вони розуміли ще у 14-му. Але багато їхніх односельців були наче зазомбовані. І радо зустріли російських найманців у рідному місті. На референдум ноги бігали. Я ні в коїм случаї відговорював, все, не можна цього розділяти Україну. От, ні, бігали, розділяли. Потім ті, що привели війну, чкурнули звідси. Одні подалися в Горлівку до терористів, інші поїхали на мирну частину України. Ті, що переїхали на окуповану територію, за словами пані Люби, непогано себе почувають, бо отримують пенсію і тут, і там. Вони за Путіна, вони враги, вони кажуть, нам хай би продовжалося. Дві пенсії, українську пенсію і дуже російську. Тим часом старенькі живуть на одну українську мізерну пенсію. Заледве вистачає на їжу та ліки. А за 4 роки війни у Миколи з Любов'ю від постійного стресу суттєво погіршилося здоров'я. Вони вірять, що війна закінчиться, але не впевнені, що доживуть до цього моменту. Попри постійні обстріли, полишати рідне селище не збираються. Погибну тут, ну це в своєму дворі, це все моє родне, це все вистрадане, так сказати. Новини, правда, тут. Українські військові отримали модернізовані винищувачі «Міг-29». Про це повідомив президент Петро Порошенко. «Міг-29» – один з основних бойових літаків повітряних сил України. Його модернізували, встановили більш потужну радіолокаційну станцію і систему супутникової навігації. Модернізацію проводив Львівський державний авіаційно-ремонтний завод разом з іншими підприємствами «Укроборонпрому». 2 бойових літака вже в одній з військових частин України. Україна готова заборонити в'їзд угорському міністру по Закарпаттю. У МЗС чекають від Будапешта офіційних роз'яснень з нової посади. Але поки їх немає і розглядаються варіанти дипломатичних заходів. Нагадаємо, уряд Угорщини створив посаду уповноваженого міністра, відповідального за розвиток Закарпатської області та програми розвитку дитячих садків Карпатського басейну. МЗС України вважає це втручанням у внутрішні справи країни і чекає роз'яснень. Колишній адвокат Януковича Віктор Овсянніков зустрівся з екс-президентом на території Російської Федерації. Провів конфіденційну зустріч з клієнтом, обговорили ситуацію, що склалася в Оболонському суді. Написав Овсянніков на своїй сторінці у Фейсбук та додав спільне фото із Януковичем. Нагадаємо, колегія суддів Оболонського районного суду прийняла рішення замінити адвоката екс-президента України Віктора Януковича, обвинуваченого у державній зраді Віктора Овсяннікова, на іншого державного захисника. Хто
сьогодні розрішен. Він критикував російську владу за анексію Криму і окупацію Донбасу, бо бачив, що відбувається там на власні очі. Загалом Охран Джемаль працював ледь не у всіх гарячих точках. Південна Осетія, Афганістан, Іран, Сирія, Ліван. У Лівії отримав важке поранення, ледь не втратив ногу. Проте це його не зупинило. Днями Охран Джемаль загинув. Його разом з колегами Кирилом Радченком і Олександром Росторгуєвим знайшли убитими у Центральноафриканській Республіці. Туди вони поїхали знімати документальний фільм про бойовиків приватної путінської військової компанії «Вагнер». Планували відвідати базу, де, за даними ЗМІ, можуть перебувати російські найманці. На шляху чоловіків нібито зупинили на блокпосту, а згодом їх знайшли розстріляними біля машини. Смерть журналістів підтвердили в місії ООН. А от у Росії традиційно досі шукають докази, чи точно це були громадяни Федерації. Міністерство іноземних справ, центральний апарат працюють зараз, працюють і з російськими правоохоронними структурами, и находится на связи с российскими дипломатами, которые непосредственно в контакте с правоохранительными органами ЦАР. Російська влада старанно намагається приховати присутність своїх найманців у гарячих точках. І йдеться не лише про вагнерівців у Сирії. Це не єдина приватна військова компанія. Є й інші, які працюють у Лівії, Ємені та Судані. Більше того, у ПВК «Вагнер» з'явився серйозний конкурент. Щонайменше з весни 18-го у Сирії воює компанія російських найманців «Патріот», ймовірно, пов'язана з Міністерством оборони Росії. До складу ПВК входять кадрові військові, бійці сил спеціальних операцій та спеціалісти з Генштабу. А займаються вони охороною перших осіб у Сирії. Про це розповів Євген Шабаєв журналістам російського телеканалу «Дощ». Зокрема, назва нової ПВК «Патріот» згадується у відкритій заяві загальноросійських офіцерських зборів до російської влади. После прохождения службы данные солдаты и офицеры находятся на особом учете в МВД и ФСБ Российской Федерации. По имеющейся у нас информации, постоянно подвергаются проверкам. При этом в 2018 году мы получили сведения, что опыт работы частных военных компаний уже распространен не только на территории Сирии, но и в Центральноафриканской Республике, Судане, Йемене, Ливии и целом ряде других африканских и арабских стран мира. Ветерани нелегальних військових компаній вже давно вимагають легалізувати їхню роботу та бідкаються на те, що найманців після служби постійно перевіряють російські спецслужби, а родини загиблих бойовиків змушені замовчувати факт участі їхніх родичів у війнах. Це звернення до російської влади підписав, зокрема, і Євген Шабаєв. Він ще взимку в інтерв'ю Радіо Свобода розповідав про роботу найманців у Сирії. Тоді, коли офіційна Москва факт гибелі своїх людей у гарячій точці відкидала. Вполне устраивает то, что сейчас происходит. Мясо пришло, мясо ушло. Это люди, это армия для сегодняшней власти. У лютому у Сирії загинуло близько 300 російських найманців групи Вагнера після авіаудару США, коли війська президента Башара Асада почали атакувати позиції сирійських демократичних сил. Тоді у Вашингтон-Пост із посиланням на американську розвідку писали, що атаку російських найманців групи Вагнера у Сирії дозволив Кремль. Утім, Росія від своїх загиблих відхрестилася. Кишенькова армія Путіна бере участь у бойових діях на Донбасі з 2014 року, про що неодноразово повідомляли в СБУ. Вагнерівців, зокрема, підозрюють у причетності до трагедії літака Іл-76, штурму Луганського аеропорту та Дебальцевого. Минулого тижня Служба безпеки оприлюднила невеликі досьє та фотографії 40 бойовиків групи «Вагнер», які працювали в Україні. Це вже втретє СБУ ділиться інформацією про цих міжнародних терористів зі спецслужбами інших країн. Новини «Правда» тут. Він отримав нагороду від Пшонки за прокурорську діяльність під час Майдану. І ось тепер, на 5-й рік після Революції Гідності, Петро Порошенко призначив Олега Валендюка керівником управління СБУ Києва та Київської області. Що цікаво, Валендюк примудрявся робити кар'єру при всіх президентах і навіть уникнув люстрації. З 31 липня це новий очільник управління СБУ Києва та області Петро Порошенко призначив Олега Валендюка, попри його скандальне минуле. Усе життя Валендюк працював у прокуратурі, а у 2014-му мав бути люстрований з посади першого заступника прокурора Києва. Але дивом уникнув звільнення, бо лише за 5 днів отримав рішення суду заборонити Генпрокуратурі його звільняти. Я вважаю, що він не підпадає під дію цього закону. Він керував управлінням, представництво прокуратури у всіх судах України. Всі ухвали про заборону акцій мирних протестів. Все представництво прокуратури і перевірки її законності були в руках цього саме департаменту.
За день до розстрілу Небесної сотні Валендюк отримав винагороду від тодішнього генпрокурора Віктора Пшонки. Грошову премію, цитую, за активну участь у вирішенні нагальних питань прокурорської діяльності в умовах складної ситуації, яка виникла в Україні у зв'язку з масовими акціями протесту. Попри це, за нової влади кар'єра Валендюка лише йшла вгору. Він був виконувачем обов'язків прокурора Києва, заступником прокурора прокуратури Автономної Республіки Крим. Журналісти програми «Схеми» зафіксували, як Валендюк неодноразово відвідував адміністрацію президента. І після цього Олег Валендюк отримав посаду в Генпрокуратурі. Але й цього виявилося замало. Нещодавно він намагався очолити територіальне управління Державного бюро розслідувань у Києві. Утім, через гучний розголос конкурс так і не відбувся. Тож тепер керуватиме в СБУ. Людина, яка через інформацію про неї не потрапила в Державне бюро розслідувань, потрапляє керівником спецслужби. І це просто показує, що Порошенко вже в відчаї і робить безглузді кроки, як робила свого часу команда Януковича перед своїм крахом. Експерти припускають, що Порошенко призначив Валендюка, аби розпочати роботу проти кандидатів у президентське крісло. Адже до виборів нового гаранта залишилося менше року. Говорить про ті ризики реваншу, які можуть відбуватися, в тому числі за рік до проведення виборів. Будуть штучні кримінальні справи, будуть проводитися негласні слідчі дії поза законом, збиратися інформація поза законом, вставлятися там в прослушки і все інше. Тобто людина буде координувати цю діяльність. Тож тепер усе залежить від підлеглих Валендюка. Чи виконуватимуть вони неправомірні накази свого керівника. А представити нового керівника відомства мають у понеділок. І це не перше одіозне призначення від Порошенка. У червні президент віддав свою квоту аудитора НАБУ екс-губернатору Донеччини Павлу Жебрівському. А на його місце призначив генерала Служби безпеки України Олександра Куця. Новини «Правда тут». ЦВК затвердила бюджет для виборів президента і народних депутатів. Комісія затвердила обсяги видатків за 4 бюджетними програмами на 2019 рік. А саме, за бюджетною програмою проведення виборів президента України у сумі понад 2 мільярди гривень. За бюджетною програмою проведення виборів народних депутатів України у сумі 1 мільярд 949 мільйонів гривень. За бюджетною програмою субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на проведення виборів депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів у сумі 247 мільйонів гривень. За бюджетною програмою функціонування державного реєстру виборців у сумі 223,5 мільйони гривень. Натомість через підвищення рівня кібератаки на державні інформаційні ресурси дедалі актуальнішим стає питання посилення безпеки державного реєстру виборців, тому обсяг збільшили до 223,5 мільйонів гривень. Гірникам на Донеччині вимкнули електрику за борги. На початку тижня була припинена подача електроенергії на підйоми шахт «Центральна» та «Капітальна» державного підприємства «Мирноградвугілля». Наразі борг складає 1,5 мільярди гривень. Через певний час на шахті «Капітальна» таки вдалося відновити подачу електроенергії, і шахта запрацювала в штатному режимі. А ось на «Центральній» робота досі стоїть. Паралізовані і функції апарату управління шахти, тому що не працюють комп'ютери та інша техніка. А це означає, що фактично не можуть повноцінно виконувати свої обов'язки економісти, бухгалтери, директори та всі інші служби. При цьому від них вимагають своєчасної здачі звітів і нарахування зарплати гірникам та іншим працівникам підприємства. Про ситуацію на шахті знають у міністерствах, але чиновники відмовчуються. В Україні сезон жнив в самому розпалі. Проте затяжна спека і різкі дощі вносять свої корективи у роботу аграріїв. Тож, чого чекати від цьогорічного врожаю, розбиралися журналісти «Правда тут». Комбайнер Андрій молотить свій врожай вже другий місяць. На сьогодні з гектару пшениці намолотив вже 5 тонн зерна. Слабий цей год. Ну, врожай, а що сухо було? Ну, весь ще таки більш-менш ячмінь, то дощі пішли, а пшениця вона наляла, то було сухо. Ну, є, бачите, які, ну, колосок. Є вона, ну, слабенька пшеничка. А от Тетяна встигла зібрати 3 тонни пшениці. Жінка нарікає не лише на погодні умови. Ну, зерно наче й хороше. Воно набралося, але ж дощі трошки помішали. Жнива задержалися десь на неділю. І в нас проблема із комбайнами в нашому районі немає. Аграрії скажуться, що через цьогорічну спеку більшість врожаю було знищено. В цьому році було немножко так. Спочатку з весни було сухо, потім дощі залили, тепер ви бачите, що робиться. Огірки пропали.
картошка фітофтора діла. Експерти зазначають, що мінлива цьогорічна погода є сприятливою для пізніх культур. Так цього року очікується рекордний врожай кукурудзи. Водночас раннім зерновим була завдана шкода. Загальний обсяг виробництва зерна в країні може сягнути десь до 65 мільйонів, 64,5-65 мільйонів тонн. Ми скоротили наш прогноз по виробництву пшениці в цілому до 24,4 мільйони тонн. Це менше, ніж минулого року, десь на 7%. Експерти говорять про зменшення експорту пшениці і, як наслідок, недостачу якісного зерна на внутрішньому ринку. Може сложитися така ситуація, коли у нас в кінці маркетингового року буде дефіцит продовольственного качественного зерна. Звісно, це не значить, що там не буде муки, не буде там хліба, але качество цих продуктів також буде страдати. Потім серпень, за прогнозами експертів, буде без значних опадів і екстремально високих температур, що у свою чергу має сприяти вдалому закінченню аграрного року. Костянтин Мельников, Ірина Жевтинок, Сергій Ковальов. Новини «Правда тут». Тим часом активісти разом із правоохоронцями продовжують перевіряти вантажівки, які перевозять зерно неподалік Миколаєва. Справа в тому, що перевантажені фури у спекотну погоду неабияки нищать дорожні покриття. Утім, водіям на це, здається, байдуже, тож вони продовжують набирати свої автівки під зав'язку. Тож, коли перевіряючі зупинили чергового порушника та хотіли відправити його на контрольне зважування, він, недовго думаючи, просто висипав зерно на узбіччя дороги. Їдемо важитися. Ні, так ви лишній раз показуєте, що у вас був перевіз. У нас не було перевіз, просто сказали, що лишній зерно. Я його і висипав лишній. Зачем нам це зерно? На розбудову громад уряд у 2018 році спрямує понад 30 мільярдів гривень. 4 мільярди вже виділені з Державного фонду регіонального розвитку. Ще 2 мільярди гривень регіони отримують через субвенцію з бюджету на соціально-економічний розвиток. Ці кошти спрямовані на будівництво та ремонт різних об'єктів, яких потребують жителі конкретного міста, села, ОТГ. Дитячих садочків, шкіл, медичних закладів та оснащення їх сучасним обладнанням. Розрахуватися однією карткою в усіх видах громадського транспорту у столиці. Кияни закликають владу змінити застарілу систему і спростити спосіб оплати. Адже готівковий розрахунок викликає чимало незручностей. Ба більше, гроші часто йдуть повз касу. Тож, чи прослухались можновладці до людей та коли у київському транспорті можна буде побачити сучасні валідатори, далі розповість Тетяна Попко. Ось такий звук сотні разів на день зараз можна почути у тролейбусах та трамваях. А у маршрутках і взагалі не зрозуміло, кому йдуть гроші за проїзд і чи не йдуть вони повз касу. Аби контролювати ситуацію, Катерина пропонує впровадити єдиний квиток, яким можна було б розраховуватися у всіх видах транспорту. В європейських країнах, в принципі, такого немає, щоб люди зазвичай заходили в транспорт і платили кожен раз за одну поїздку. Там переважно користуються проїзними. То дуже зручно, коли людина купить один квиток і вона може їздити там місяць на всіх видах транспорту. У підземному транспорті картка на кількість проїздок є, проте наземний транспорт до цієї тенденції ще не призвичаєвся. Катерина певна, таке нововведення значно спростить життя пасажирів. Проте на створення єдиної карти і нових механізмів, що списують з неї поїздки, доведеться витратити не 1 мільйон гривень. Це досить глобальна і складна річ, це все впровадити. Це кошти, а їх немає, тобто, можливо, вони є, але навряд чи її хочуть перерозподіляти в інші на ці цілі. На сайті Київської міської ради навіть розмістили відповідну петицію, проте підписувати її кияни не поспішають. Іноземна ж практика доводить, що електронний розрахунок – це звичайне явище, а про старі компостери там і взагалі забули. Міська влада вже впродовж року обіцяє оновити систему оплати, адже майже 90% рухомого складу громадського транспорту потребує зміни. А це 320 автобусів, 322 тролейбуси та 215 трамваїв. Проте наразі це лише обіцянки, виконання яких донині затягують. Столичні посадовці ще у травні 2017-го обіцяли електронний квиток до кінця того ж 2017 року. Сподіваємося до кінця року запустити систему в цілому. На сьогоднішній день насправді нічого складного в цьому немає, весь світ ним користується. Тому робити вигляд, що ми винаходимо ще якийсь на велосипед, немає. Нам потрібно купити систему, яка себе зарекомендувала в світі, і запровадити її в місті. У Київпастранці все ж запевняють, до кінця року нововведення запрацює. Київська міська влада прийняла рішення впровадити електронний квиток в громадському транспорті. Сам пристрій він не стоїть зараз, а буде тоді, коли будуть вирішені всі організаційні питання.
Попередньо це буде в кінці року. Тобто в цьому році ми будемо мати електронний квиток. Впровадити єдиний квиток на весь транспорт майже нереально. Проте хоча б на електронний квиток кияни все ж сподіваються. Але коли його повноцінно впровадять, наразі невідомо. Тетяна Попко, Олександр Енгстрем. Новини «Правда» тут. Побачити, навіть якщо не можеш дивитись, у Києві відкрили унікальну бібліотеку для людей із вадами зору. Новітня технологія дозволить таким людям читати на моніторах, збільшуючи шрифт та розглядати малюнки цілком безкоштовно. Чим же особлива нова машина та як нею користуватися, дивіться у нашому наступному сюжеті. Відтепер і Владислав, який має вади зору, може вільно проходити в бібліотеку та навіть працювати за комп'ютером, як усі. За допомогою нової технології чоловік навіть може знайти потрібне в інтернеті. Великий обсяг інформації, масив інформації – це просто неможливо брайлем зараз випустити. Такий поток інформації, як зараз іде, це тільки-тільки завдяки цим програмам. Усе за допомогою програми JAWS, яка раніше не була у відкритому доступі. Вона дозволяє людям із вадами зору отримати доступ до інтернету і будь-якого контенту за допомогою голосового синтезу і спеціальних навушників. Internet Explorer. Enter. Internet Explorer. Введіть адресу, пошукайте за допомогою Google редактор. Введіть текст. Головне налаштувати її під себе, а далі вона вже йде. Навіть не звертаєш увагу, таке відчуття, начебто ти сам це читаєш і бачиш. Тепер я особисто не залежу ні від дружини, ні від кого, получаю будь-які інформацію, те, що мені потрібно. Розмістили таке обладнання в столичній бібліотеці імені Лесі Українки. Додали спеціальні комп'ютери, що дозволяють слабозрячим людям роздивлятися малий шрифт та збільшити картинку. При цьому чіткість та якість залишається однаковою. Відеозбільшувачі. Один відеозбільшувач з можливістю підключатися до комп'ютера, тобто одночасно працювати із фізичними носіями інформації, тобто з книгами, і виходити в інтернет. Система дуже проста у використанні, на вигляд тільки три великі кнопки. Розробники побудували пристрій так, аби ним могли користуватися всі без вікових обмежень. Дає можливість читати безумовно книжки, регулюють, змінюючи різні налаштування, тобто можна збільшувати, можна міняти кольорову гаму, підбираючи під особливості сприйняття кожної незрячої людини. Таке обладнання є всього у двох бібліотеках столиці. За кордоном ж це не новизна. В усіх цивілізованих країнах його використовують навіть просто люди похилого віку в домашніх умовах. Це є безпечно для зору. Головною метою є те, що це обладнання має використовуватись. Якщо воно не буде використовуватись, воно буде передано в інші публічні заклади. Скоро аналогічне обладнання працюватиме в Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка для дітей у Києві. Тетяна Попко, Сергій Ковальов. Новини «Правда» тут. Головна водна артерія України, річка Дніпро, на межі екологічного колапсу. Усе більше людей починають бити на сполох, адже у прісній воді їм на очі почали траплятися морські жителі. У соціальних мережах почали масово ділитися світлинами та відео, на яких представники безхребетних, медузи, спокійно плавають на поверхні Дніпра. Та невже найбільша річка нашої держави дала збій і потихеньку перетворюється на море? З'ясувати, чи нормальне це явище або ж аномалія, взялися наші журналісти. Усі подробиці вже за мить. Побачивши медуз у Дніпрі, очевидці похапки дістають телефони та починають їх фотографувати. У людей не вкладається в голові, як це представники морської фауни перебрались до прісного середовища. Опа, медузи в Дніпрі наловили. Представники рибоохоронного патрулю висувають власну версію появи медуз у Дніпрі. А попадає вона сюди, на мій погляд, самим простим способом, з баластовими водами суднів, які вертаються з морських шляхів. Медуз у Дніпрі можна побачити нечасто. Утім, такі рідкісні випадки починають ставатися все частіше. У нас з'явились в Дніпрі нові маленькі животні. Це медузки, які у нас ростуть ось такі от маленькі. Будемо сподіватися, що вони не слишком великі будуть, тому що ми будемо їх боятися. За словами Людмили, медуз вже поменшало. Проте раніше їх могло назбиратися до сотні штук в одному місці. Перший раз десь місяць тому ми бачили. Потім вони підпливають до нас сюди, отако, і вони з нами тут дружать. І хоч Людмила потоваришувала із медузами, та от чи несе це загрозу для екології, навіть не здогадується. Не знаю, що ожидати від медуз. Хорошо нам бути чи плохо. Медузи є природним фільтром, тому серед людей вже поширилась думка. Дніпро настільки став забрудненим, що покликав на допомогу морських очисників. Але спеціалісти заспокоюють. Медузи, що з'явились у Дніпрі, не морські, а звичайні поліпи. Поліпи, які преобразуються у ґрунки у виді медуз,
і можуть дрейфувати до поверхні. При холодній воді вони у стадії проходять свій життєвий цикл в стадії поліпів, не більше 1 см, тому вони непомітні людському оку. Ніхто не звертає уваги, тому що вони на дні прикріплені до каміння. Тож виявляється, медузи, що з'явились у великій кількості по всій акваторії Дніпра, його постійні мешканці. А от піднятись на поверхню їх змусило. Велика кормова база і збільшення середньої температури води сприяє їх хорошому, можна сказати, споживанню планктону і виростання максимум до 2-3 см. Нехваткою кисню їх спонукає до поверхні води, де більша кормова база і більше місць щільної воді кисню. Отже, Дніпро не у море. Утім, глобальне потепління все ж таки впливає на його якість та змушує підводних мешканців пристосовуватись до нових умов. Євгеній Бригар, Максим Муравський. Новини «Правда» тут. Ілона почала сортувати сміття 2 роки тому. Дівчина розповідає, що довго освоювала методи правильного сортування. І перша думка була – ні. Я не буду мити сміття. Я з цим переживала, переспала десь приблизно тиждень. Після того я вирішила, ну окей, я спробую. Одну баночку від сметани я помию. Так все почалося. Тепер на кухні у квартирі дівчини для кожного з видів сміття встановлено окремі ємкості. Ілона розділяє папір формату А4 від інших видів паперу, оскільки він, за словами дівчини, є найдорожчою сировиною. Я сортую окремо різні пакети маєчки, тому що вони переробляються окремо. І тут різні інші види поліетиленів. Тут пакетики від круп, від печива, я не знаю, від морозива, від всякого іншого такого. І окремо маю коробку. Різні види пластиків. Крім того, дівчина залучає і інших мешканців будинку до сортування. Біля ліфту розвісила оголошення і встановила контейнери для небезпечних відходів. Я бачу часто у смітниках, що у нас тут в місті лампи там знаходяться. І це небезпечно для навколишнього середовища само собою, але це небезпечно для людей, які проходять повз. Такі, як Ілона, відвозять відсортований непотріб на спеціальні станції сортування сміття. Остання така відкрилася 2 місяці тому у Києві. Її засновниця Євгенія говорить, що тут сортують сміття більше як за 40 видами. Здається, це все пластик, да? Це все єдина така фракція, але насправді це прозора ПЕТ-пляшка окремо в нас йде. А оці білі ПЕТ-пляшки йдуть також окремо і по-іншому переробляють. Кожного дня на станцію здають сміття більше 50 відвідувачів, де їм проводять інструктаж з правильного сортування, а з самих відходів виготовляють корисні речі. Такий пластик він дуже-дуже цінний. З нього сьогодні роблять синтепон і тканину. Флісові светри, термобілизна або поліестрові там сукні. Школяр Олег вирішив провести своє літо з користю і прийшов працювати на станцію сортування волонтером. Я прийшов сюди, бо хочу, щоб київляни жили в чистому місті, щоб Україна могла більше грошей зекономити і дозволити собі більше, наприклад, ті ж дороги поремонтувати. Євгенія дає поради, як почати сортувати відходи і говорить, що це не складно. Головне – мати бажання. У вас є опакування з паперу, скла, з пластиків, з металів. Просто збирайте цю тару, мийте її, висушуйте і збирайте в окремий пакет. Костянтин Мельников, Ірина Жовтонок, Євген Падерін. Новини «Правда» тут. Ми ж продовжуємо наш випуск. Далі ще більше цікавого. Яка з країн заборонила використання поліетиленових пакетів? Зі спортивного майданчика в президенти. Хто піде на вибори США в 2020 році? І зоряні війни в Україні, пам'ятник якому персонажу культового фільму встановлять незабаром. В Афганістані у місті Гардес терористи-смертники підірвали себе в шиїцькій мечеті. Внаслідок вибуху загинули 39 людей, ще 80 дістали поранення та травми. За словами представника уряду Абдули Газрата, 2 терористи-смертника відкрили вогонь по присутніх, а потім один із них підірвав себе. Охоронці мечеті застрелили 2-го бойовика. Начальник поліції округу повідомив, що у мечеті на молитву зібралося понад 100 осіб. Зазначається, що серед поранених 20 дітей. Президент Чилі Себастьян Піньєра дав старт боротьбі з пластиком. Чилі першою серед країн Латинської Америки заборонила комерційне використання поліетиленових пакетів. Влада країни прийняла відповідний закон про заборону на поліетилен. Згідно з даними програми з охорони навколишнього середовища ООН, в Світовому океані щорічно з'являється понад 8 мільйонів тонн нових пластикових відходів. В ООН виступають за повну заборону одноразового пластику до 2022 року.
американський професійний баскетболіст, який грає за Лос-Анджелес Лейкерс, Леброн Джеймс, йде в президенти. Під час відкриття загальноосвітньої школи в рідному місті Акрон, штат Огайо, форвард заявив, що може балотуватися на посаду президента США в 2020 році, якщо у демократичної партії не виявиться гідних кандидатів. Також під час спілкування з журналістом Доном Лемоном баскетболіст заявив, що він не сів би за один стіл із діючим президентом Дональдом Трампом, зазначивши, що той використовує спорт для поділу американців. У свою чергу, очільник Білого Дому вже відреагував на інтерв'ю зі спортсменом, наголосивши, що з Джеймсом Леброном розмовляла не найрозумніша людина на телебаченні, яка зробила так, що Леброн виглядав розумним, а це не просто, написав у мережі Twitter Трамп, додавши, що особисто він віддає перевагу іншій легенді спорту Майку Джордану. У місті Сьюдад-Хуаресі знайшли тіла 11 людей. Серед них – 3 жінки та 8 чоловіків. В уряді зауважили, що інцидент трапився у наслідок зіткнення між злочинними угрупуваннями. Наразі триває розслідування вбивства та встановлюються особи жертв. Наступного тижня у місто прибуде обраний президент Андрес Мануель Лопес Обрадор. Він відвідає ряд форумів, спрямованих на припинення насильства в країні. У переговорах братимуть участь жертви злочинів, місцеві посадовці, науковці та релігійні групи. У Росії під час аварії вертольоту Мі-8 загинуло 18 осіб, серед них 3 члени екіпажу. Це були представники нафтогазової компанії. Катастрофа трапилась у безлюдному місці у 2 кілометрах від населеного пункту Ігарка. За попередніми даними оперативного штабу, на місці надзвичайної ситуації причиною аварії могли стати технічна несправність або ж помилка пілота. При падінні на землю гвинтокрил повністю згорів. На місці трагедії працюють рятувальники і представники правоохоронних органів. У Греції міністр у справах громадського порядку і цивільної оборони Нікос Тоскас подав у відставку після потужних пожеж, що принесли країні десятки людських жертв. Глава уряду Греції Алексіс Ципрас уже прийняв відставку міністра. Повноваження Тоскаса виконуватиме глава МВС Греції Панос Скурлетіс. Нагадаємо, що лісові пожежі поблизу Афін забрали життя 91 людини, ще 25 зниклих досі розшукує берегова служба. Французькі енергетики зупинили роботу реакторів атомних електростанцій через аномальну спеку. За попередніми даними, один з реакторів АЕС Бюже на березі річки Рона був зупинений в п'ятницю 3 серпня. Днем раніше зупинив свою роботу реактор АЕС в Сент-Альбан. Так у Франції застерігають водойми від нагрівання, вода в яких має охолоджувати реактори. Поліція Австралії стане на варті життя селфоманів. Наштовхнули правоохоронців на такий крок кілька нещасних випадків за останні місяці, коли гонитва за оригінальним знімком для Інстаграм призводила до смерті. У службі національних парків скаржаться, що навіть запроваджені високі штрафи не лякають екстремалів. Зокрема, у штаті Новий Південний Вельс його розмір становить $3300 та охочих сфотографуватися, наприклад, на краю урвища, попри попереджувальні знаки та огорожі, не поменшало. У мережі з'явився український трейлер фільму «Гірська жінка на війні», що знімали спільно Ісландія, Франція та Україна. За сюжетом, 50-річна ісландка Хала, директорка хору, бореться з місцевими виробниками алюмінію. Також намагається удочерити дівчинку з Донбасу. Режисером кінострічки виступив Бенедикт Ерлінгсон. В український прокат фільм йтиме з назвою «Гірська жінка на війні» замість оригінальної версії «Жінка на війні». Дистриб'ютори фільму вирішили додати слово «гірська», щоб уникнути асоціації з війною на Донбасі, адже мова йде про війну в Ісландії. Фільм виходить в український прокат 16 серпня. Українці продовжують дивувати світ. Цього разу майстри боді-арту та візажисти отримали найбільшу кількість нагород у австрійському Клагенфурті. Чим дивували міжнародне журі та з якими перешкодами довелось стикнутися на шляху до перемоги – про це у нашому наступному сюжеті. В Австрії відбувся щорічний міжнародний фестиваль з боді-арту, участь у якому взяли представники 50 країн. Не обійшлось тут без українських майстрів з розпису людських тіл. У мене дуже цікавий образ лісної німфи, яка абсолютно немає. Більше того, її окружають природа, її окружають насікомі, і вона вище, ніж мода, вона вище, ніж фешн, вона більше, ніж подіум, тому що вона олицетворює природу, а все починається іменно з природи. Ось такими незвичними образами українці намагалися привернути увагу до проблем екології. Утім, повноцінно перевтілитись було непросто. Відбувалося в палатках і було дуже спекотно, і тому трошки було важко, але ми впоралися і привезли до України перше місце. Скільки ж витратили фарби та косметики на створення образів, не можуть сказати навіть досвідчені візажисти. В Австрії ми оставили розову кабінку душа. Тож після себе, тому що ти смиваєш, ти думаєш, як будто б ти сиділа в якійсь ямі дня 4. Разнообразие красок просто невероятне. Українські митці
увійшли до десятки найкращих за кількістю отриманих нагород. Номінація в цілом в Австрії, вона мала заданою тему, і ця тема була «Я бачив сон і в цьому сні». І от в цьому сні нашим майстерам привиділася саме ця тема. Тема екології і защита окружаючої середи. Як же таки красива природа, як красиво у нас цвіте колос, да? Як красиво у нас утром ми бачимо з вікна сонце. Ми ці моменти забуваємо, тому що ми все время біжимо, біжимо, біжимо. І ми хотіли би цим образом внести немножечко в Україну таке спокійствие, що у нас все буде добре. Наразі команда візажистів уже ламає голову над новими образами, аби наступного року привезти до України ще більше нагород. В'ячеслав Лакомкін, Олег Богданов. Новини «Правда тут». Семиметрову бронзову скульптуру Іллі Муромця встановили у Києві. Важить богатир разом із жеребцем 2 тонни. Автором велетенського шедевру став молодий скульптор Володимир Журавель. Разом із командою над створенням постаменту чоловік працював упродовж року. Це був трохи ризикований хід такий, тому що ніхто в такому масштабі в Україні не робив. Всі скульптори були з відкритими ртами. І я вам скажу, аналогів, ті люди, які займаються 3D-друком, скануванням в Україні, кажуть, вони не бачили таких аналогів в світі. Робили богатиря за унікальною технологією, що до цього не використовували для скульптур таких розмірів. Технологи створили деталі на 3D-принтері. До кожної деталі тут особливий підхід. Аби виготовити обладунки, дизайнер використав 20 тисяч кілечок, а позував для образу богатиря український силач Василь Вірестюк. Такі вражені, що я його брат-близнюк. Незважаючи на історичні суперечки щодо походження богатиря, чоловік певен, скульптуру розмістили правильно. За історію він жив тут, а тим більше ось тут саме на цій місцині, де був історично острів Муромець, знаходилась його застава. Ну і як би не було, його мощі також знаходяться у нас в Києві. На бронзового богатиря з обличчям Верестюка прийшли подивитися чимало людей. Ніхто не пам'ятає, який був Ілля Муромець. І ті картини, які намалювали, теж малювали не з нього. А Верестюка знають всі. Василь Верестюк – тепер історія України назавжди. Скульптору вдалося передати богатирську велич та міць та задовольнити вибагливих спостерігачів. Дуже гарний пам'ятник. Я навіть не очікувала, що так скульптор зробить. Бронзовий я бачу. Дуже-дуже гарно, мені дуже подобається. Така міць, що навіть слова недостатні, щоб їх передати. А ще на фоні неба, хмар. Дуже красивий, в такому парку. Ну, дуже великий такий пам'ятник, такий. Сила какая-то. Я взагалі вдячний багатьом людям. Тисячі людей приймали участь для того, щоб на сьогоднішній день тут появився цей пам'ятник видатному богатирю, нашому богатирю Іллі Муромцю. За задумом авторів проекту, парк, хоч і має історичну тематику, проте буде сучасним. Із системою навігації, тактильними табличками та доріжками для людей з обмеженими можливостями. На території парку встановлять пандуси та обладнають нові велодоріжки. Зі святом! Всі до застави Муромця! Тетяна Попко, Максим Уравський. Новини «Правда тут». У Тернополі встановлять статую майстра йоди, творці «Зоряних воїн» дали добро. Заступник міського голови розповів, що спочатку ніхто не вірив у те, що студія «Лукасфільм» погодиться на встановлення скульптури культового персонажу в Україні. Наразі влада міста розглядає варіанти, щоб встановити не лише пам'ятник йоді, але й іншим персонажам із цього фільму. Раніше більше 300 жителів Тернополя підтримали петицію про встановлення в місті пам'ятника майстру йоді. Нагадаємо, вже розпочато зйомки 9-го епізоду «Зоряних воїн». Вихід фільму заплановано на грудень 2019 року. Це вся інформація на цю мить. Не перемикайте, далі ще більше цікавого. Я ж з вами прощаюся. Побачимось.